Сьогодні ви бачите Василя в вишиванці. Він хотів чорно-червону вишиванку. Він так її не встиг вдягнути. Але коли його виносили з Майдану, та кров, яка текла його з грудей, була чорно-червона на тому білому тілі його. Кожен завиточок його волосся на груді, немов би хрестик, який вишила йому мама. Мама казала: Васильку, я тебе благословляю, повертайся з перемоги. Перемога близько. Ми перемогли тирана. І ми переможемо того супротивника, який зараз воює з нами на сході. Тато був записаний до лав самооборони з перших днів. Тато скинув одяг і поїхав. Сказав, що не можу заробляти гроші. Такий момент, коли вбивають дітей. 12 годин ночі, 19-го він був доставлений з кульовим пораненням голови, кулею високої кінетичної енергії. Снайперською кулею. Так, до тями не прийшовши, помер він від зупинки серця на День Конституції. Який істинний патріот. Ідея над пам'ятку попрацювати, створити пам'ятник, виникла ще в перші хвилини, коли тільки привезли наших хлопців хоронити в Луцьк, в соборі, коли хоронили. І ви знаєте, в скульптора відповідно, як то кажуть, в серці щось зароджується, якась ідея. Бо пошанувати таких людей – це наш святий обов'язок. Взагалі. Критикували цей проєкт, ви, напевно, читали, чули. Як ви знаєте, як я реагую, я стараюся не читати того всього, бо я знаю, що якщо родина обрала, родина хоче бачити на могилі, власне, свою дитину. Скільки буде художників, скільки буде скульпторів, скільки буде думок? Звичайно, що експертне коло, краєзнавці, архітектори, які мають розуміння меморіалізації української героїки, сучасної в тому числі, і як воно має будуватися. Звичайно, якби їм дали час, якби вони були більш активніші, можливо, були б кращі варіанти, подібні тому, як зробили у Чернігові. Досить непосовковому там зроблено і новий підхід. Я був, як його ставили сьогодні вночі, фактично, тобто на швидкоруч. Тобто це так само совкова традиція все додати робити. Це ми не вітаємо, але сам факт встановлення, звичайно, це він позитивний. І в першу чергу не так для нас, для побратимів, тому що ми обійшлися б і без пам'ятників, це дуже важливо для родичів і для батьків.